Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Зараз говоримо про те, як на Дніпропетровщині волонтери виготовляють тушонку та м'ясні снеки для ЗСУ. Як підтримати ініціативу, власне, сьогодні нам розкаже Ірина Клеменець, волонтерка. Пані Ірина, вітаю вас. Доброго дня. Ну що, розкажіть, будь ласка, от, мабуть, почнемо з 24 лютого. Як ви зустріли війну, коли для вас почалася війна, і, власне, коли зрозуміли, що треба робити, треба запасатися і допомагати захисникам? Ну, запасалися ми взимку, чоловік у мене полюбляє консерви виробляти, то запаслися ми добре. Але коли почалася війна і почали призивати наших хлопців, односельців захищати нашу країну, то ми почали ділитися зразу своїм, тим, що було у нас в погребі. Вистачило, звісно, не набагато. Люди узнали, односельці, що ми займаємося допомогою, і почали долучатися до цього теж. Навіть був чоловік, який зарізав свиню і дав повністю її всю на тушонку і на паштети. Тобто зносили фактично зносили, все, да, що могли? Так, так. Хто банки, хто яйця на паштет, хто голови, хто купляв, хто так віддавав. Ну, добре допомагали односельці. Виготовили ми з того время, мабуть, приблизно 2,5 тисячі баночок. Це тушонка чи це паштет? Це тушонка і паштет, ну це по цей час. По тушонка цей час. І паштет. Так. Тобто тоді починали саме з тушонки та паштету? Так. Ну, почали зовсім з паштету. На тушонку в нас тоді не було коштів ніяких. І якби робили по мінімуму, ну багато. Чоловік видавав, бувало в день по 150 баночок паштету. Це доволі таки багато. Так, адже так. Ну, ви, як я розумію, проста українська родина, ви це все робите вдома. Тобто це, давайте поясним глядачам, це не якийсь спеціальний цех виробництва. Ні, ми не волонтери навіть. Ми самі від себе, якби, дуже хочеться підтримувати наших хлопців. Тобто на початку односельці допомагали знаходити продукти. Так. Коли зрозуміли, що треба трошки розбавити продукцію і почали виготовляти щось ще? Ну, паштету якби сировина дорожала і не вистачало у нас коштів на сировину, то деякі з людей запропонували нам поставити скриньку в магазині. В місцевих туди... магазинах в селі Балівка, в магазинах, так. Да, да. І туди вже люди, бажаючи, почали приносити, вкидати кошти, в кого що є, пенсіонери навіть ждуть пенсію, і потім приходять і кажуть, ми хлопцям принесли часточку своєї пенсії. Тоді ми вже почали виготовляти, вже і трошки більше в нас стало коштів, почали виготовляти і тушонку. І змогли вже в посилочку хлопцям, ми змогли вже передати, положити туди і тушонку, і паштет. Тому що до каші, звісно, що їм вигодно, ну, удобніше буде тушонка. А як, до речі, ви знаходите, так, кому передавати? Тобто в селі хтось через знайомих? Наші односельці, хлопці, які приходять на деякий час додому, яких відпускають, через них ми передаємо їм і їхнім побратимам. Чи вистачає на всіх продукції? Хотілося передавати більше. Тому що ми, у нас є змога передати через хлопців навіть на нуль. І хотілося передавати більше, щоб там у них було в запасі. Тому що, ну, розуміючи, що деякі, ну, в частинах знаходяться люди, деякі там, може, під, в якихось там будинках, то розуміючи, що ті хлопці, хто зараз зовсім на нулю і в голоді, і в мокрому там сидять всі, то, ну, хотілося б, щоб у них хоча б був запас такого. І тим паче ми почали виготовляти ще й м'ясні снеки, то їм дуже зручно брати їх з собою. Ось, власне, ви принесли сьогодні з собою снеки. Так. Розкажіть, будь ласка, чим ці снеки відрізняються від тих, що лежать подалі від стола? Можете прямо взяти в руки і показати, ну, глядачам? Це ми ковбаски. Покажіть. Виготовляємо такі це снеки. Ковбаски. Так, це покажіть, ковбаски? Угу. Отримайте. Потім ми... Тобто вони довго зберігаються дуже. Так, у мене чоловік власноруч виготовив із морозного, морозильного ларя. Він виготовив сушарку власноруч і сам виготовляє, сам суше, сам вакуумує, ну, трошки ми йому теж сім'єю допомагаємо.
І такі ось снеки, якби м'ясні для то ковбаски, а це снеки саме. Це, давайте розкажемо, це сиров'ялене м'ясо, чи як це вірно сиро, називається? Ну, так, да, воно, сиро, воно замочується в травах, ми замочуємо, там приправи додаємо, і тоді вже викладаємо, сушимо, сиров'ялене. Наскільки важко було фактично вдома зробити таку, таке ну, маленьке виробництво? Та воно якось само собою пішло. Тобто ви спочатку собі це робили, аби так приготувати? Ну так, собі ми, в нас завжди були заготовки, в нас завжди були і шпроти ми робили, чоловік робив, і скумбрія в томаті. Ну, у нас заготовок таких дуже багато було. І хотілося б, звісно, і хлопцям теж скумбрію передавати, щоб хватало коштів і на скумбрію, тому що риба подорожала, понятно. А скумбрію в якому вигляді? Скумбрія так само в автоклаві ми робимо в олії. Кусочками консерва, консерва, вірно? Так, так. І, тобто, в принципі, часто в одній посилці у вас тепер йде комплекс всього, так, як так. Багато вдається. А дати. Зараз ми ще спрацюємо з волонтерською, з волонтерами, які назва під назвою «Борщі для ЗСУ». Ага, вони відомі. Відомі. Так, і чоловік робить для них на замовлення снеки м'ясні, а вони нам передають для хлопців борщі, супи. Ага, тобто, в принципі, ти робиш борщ, заливаєш кип'ятком, так, і туди так, кидаєш так, снеки, так, і так. Український борщ так. Навіть теж на нулі може на бути. На нулі, так. Ну, це насправді, я чула від хлопців, що це дуже цінується. Це дуже велика для допомога для них. Теж хотілося б, звісно, щоб такого було більше, яке могли вони без приготування цим. Говорячи про потужності, якби було набагато більше м'яса та саме ну, коштів, ресурсу виготовляти. Як, наскільки б більше виготовляли родиною? Ну, я не знаю. Виготовляли більше. Скільки б так було коштів, скільки б виготовляли. Чоловік навіть ковбаски ночі робить. Ага. І, власне, давайте тепер детальніше, що, в чому є запити наразі. Розкажемо глядачам, бо, можливо, хтось може допомогти конкретно сировиною, а хтось комусь легше скинути якийсь донат. Що ну, саме треба? Ми раді і сировині, і донатам. І ще б хотілося хлопцям з собою передавати також шоколад. Шоколад, конфети. Ну, хотілося б передавати те, що ми вживаємо вдома. Тому що вони, звісно, там далеко, і дуже хотілося передавати домашню їм, більше домашнього. Тобто, в принципі, якщо людина робить донат і буде більше коштів, так, так. Допомоги, то ви і закупляєте і смаколики, так, тільки, і шоколад. Ми, так, тільки ми збираємо, тільки у нас є, щоб ну, достатньо коштів на сировину, ми зразу закупляємо і зразу переробляємо. Щоб задонатити, ми сьогодні на сайті так, нашого телеканалу розмістимо реквізити. Якщо людина хоче особисто щось передати, навіть можливо вкласти в посилку малюнки так, для військових, дитячі, були. Вони також це дуже цінують. Можна з вами зв'язатися, вірно? Можна. Номер телефону, чи можете продиктувати, будь ласка? Так, 097. 097. 590. 590. 95. 95-06. Власне, номер телефону ми ще раз продублюємо сьогодні на нашому сайті. Скажіть, от зараз всі волонтери і в цілому всі, хто займається допомогою, чи то ЗСУ, чи то переселенцям, ну всім, кому потрібно, жаліються на те, що впали донати і зараз набагато стало складніше допомагати. Так. Бо ну, елементарно в українців закінчено, знижується платіжоспроможність, закінчуються гроші і ще важче стало допомагати. Так. Як у вас з цим? Ну, в нас теж так само. Не вистачає у людей для себе коштів, і вони виділяють ту саму маленьку якусь допомогу і для хлопців. Ну, мало. Не вистачає у людей. Вони б раді були б. А чи потрібні, чи вистачає, зокрема, от такого матеріалу, як от скляні баночки? Ну, баночки підносять. У нас є група Балівська, я там роблю об'яву, і люди, які
у яких є ще в запасах баночки, то вони нам приносять, підносять кришки, баночки теж. А що вам відомо детальніше, як багато, от, наприклад, у Болівці є також таких людей, які також щось виробляють, чи також збирають кошти на допомогу? Чи мені здається, зараз просто кожна громада робить все можливе? Ну, я вважаю, що є у нас люди, які, не спілкувалася, чесно говоря, я з ними, ну, я думаю, що є такі люди, які не через нас, може через якісь другі фонди також перераховують. Як багато потрібно, наприклад, на один вироб, якщо ми говоримо про півлітрову баночку саме тушонки м'ясної? Ну, в тушонку півлітрову баночку у нас входить пів кіла сировини. Угу. От пів кіла на одну баночку сировини. М'ясо ми, сировину ми вибираємо хорошої якості, без ніяких там жирів, добавок і такого. Звичайна домашня тушонка. Українська тушонка. Так. Клас. Чого б хотілося вам побажати нашим хлопцям? Нашим хлопцям дуже хотілося побажати, щоб вони скоріше вернулися додому. Живі, здорові. І щоб скоріше це все вже завершилося, закінчилося. Щоб до сімей, до своїх вони вернулися. До мам, до жінок. Щоб все було добре в нас в країні. Ну, ви, я так розумію, на своєму фронті так не будете складати руки. Ми і будете надалі воювати. Нарощувати потужність. Ми будемо воювати, ми будемо допомагати, будемо підтримувати до останнього. Дуже дякую вам за вашу справу, за підтримку наших воїнів. Також, хто бажає допомогти, допомагати та підтримувати наших захисників от у такій справі, долучайтеся або донати, або елементарно привезти якийсь матеріал чи якісь смаколики, все, що можете. До речі, зокрема, якщо вам буде незручно з'ятуватися, то наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру. Ви можете телефонувати в наш прес-центр відкритий і з нами зв'язуватися. І ми вже вас скоординуємо, куди привезти і як передати. Це вже, мені здається, буде доволі легко. Головне – ваше бажання. Я нагадую, що ми спілкувалися з Іриною Клевенець, волонтеркою, та розказали вам про те, що на Дніпропетровщині так волонтери з села Балівка виготовляють тушонку, паштет, м'ясні колбаски і м'ясні снеки, тобто все смачне, що можна на фронті, на нулю поїсти і все доволі якісне. От, я так розумію, що відгуків у вас багато від хлопців. Дуже багато, то фотозвітів дуже багато, і це ще ж, якби воно стимулює, можна сказати, людей, які нам допомагають, тому що вони бачать, що це йде саме до хлопців, і що воно ніде не розходиться в другі руки, і хлопці це все одержують. Дякуємо вам за вашу справу. Я нагадую вам, що з вами була Анна Гребенчук. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».